раніше майстрували декоративні свічки, а сьогодні працюють, щоб подарувати тепло нашим захисникам. Люди з особливими потребами, для яких свічкарство було цікавим дозвіллям, понад місяць виготовляють окопні свічки для українських воїнів. Цікаво, ну, буває важко, але буває по-всякому буває. Ну, не важко, легко. Мотивація в майстрин чимала. Захист та допомога тим, хто самовіддано боронить нашу країну від загарбників. Ці свічі дуже бомбезні, бо вони передаються військовослужбовцям, захисникам, так що вони мають захист. Свічкарки працюють тричі на тиждень і тим самим наближають нашу перемогу. Понеділок, середа і п'ятниця ходимо сюди. Місяць робимо свічки. Понад сотню свічок вже підготували для відправлення на передову. За один день виготовляють близько 15-20 екземплярів. Наша молодь, вони всі хочуть долучитися до перемоги, і відповідно ми їх таким чином залучаємо, і вони дуже-дуже раді від того, що вони можуть долучитися і робити окопні свічі для наших військових. Матеріали для виготовлення свічок надають волонтери та небайдужі громадяни. Зокрема, чимало бляшанок передають приватні підприємці. А ось в дефіциті – парафін. То ми і просимо від людей, тепер у кого є недопалені свічки, приносити нам. Ми маємо можливість просто їх перетоплювати в парафінотопці і відповідно вже тим вторичним парафіном заливати знову. Замовлення від волонтерів та військових надходять регулярно, адже з наближенням зими виникає гостра потреба у теплі. Майстрині-свічкарки самовіддано працюють, щоб забезпечити наших воїнів усім необхідним.